Лабіринти з півсотні картонних коробок спорудив для своїх котів один американський блогер. Двох пухнастиків Коула і Мармелада чоловік узяв з притулку і присвятив їм окремий блог у мережі. Каже, помітив, як його улюбленці обожнюють залазити у всякі коробки та пакунки, тож створив для них цілий лабіринт. Судячи з реакції котів, подарунок господаря неби як припав їм до душі.